Фонд держмайна передумав продавати одеський припортовий завод, принаймні до кінця цього року. Про це заявив заступник голови фонду Тарас Єлейко. Чиновник пояснив, що спочатку держава хоче приватизувати 6 обленерго у березні 2022 року, а вже потім продавати завод. У чому логіка такого рішення, не повідомляється. Нагадаю, що навесні цього року ОПЗ увійшов до так званої програми великої приватизації. Підприємство почали готувати до продажу. Серед потенційних інвесторів називали державну азербайджанську компанію «Сокар». Проте плани фонду держмайна змінились. Нагадаю, що ОПЗ намагаються продати вже 6 років поспіль, але марно. То ціну не складуть, то покупців не знайдуть. Останні два роки завод працює з різними компаніями за так званою давальницькою схемою. Підприємство забезпечують газом, а забирають на продаж вже готову продукцію, як то аміак та міндобрива. Це дозволяє завантажити завод більш ніж наполовину його промислових потужностей.